факультету. У Східноєвропейському національному університеті імені Лесі Українки відбулося свято до Дня студента, на якому нагородили найкращих сподеїв. Оніщук Ірину Миколаївну, студентку географічного факультету. Будь ласка, і область ми підтримуємо. І Морозевич Єлізавету, студентку. За особливі успіхи у навчанні, активну участь у науково-дослідній роботі, культурно-мистецькій, спортивній і громадській діяльності університету та з нагоди Міжнародного дня студента відзначили подяками ректора у номінаціях «Студент-відмінник», «Студент-громадський діяч», «Студент-науковець». Нагороди сподеям вручив ректор вишу Ігор Коцан. Я щиро вас вітаю з Днем студента. Звичайно, ви наша надія і опора. Останні події у нас в Україні показали, що прогресивна частина суспільства в Україні – це є студенти. Звичайно, ваша основна зброя в боротьбі з нашим агресором – це знання. Тому використовуйте свої знання. І ви маєте найбільше право жити в демократичній європейській державі, яка називається Україна. Ви зробили свій вибір завдяки вам. Я думаю, була підписана асоціація з Європейським Союзом. Найближчим часом ми станемо повноправним членом Європи. Європейська держава Україна. Щастя, здоров'я вам, всього найкращого. Після нагородження в актовій залі Центру культури і дозвілля університету імені Лесі Українки відбувся святковий концерт.